Доброго ранку, на годиннику 7.00. Час прокидатися, бадьоритися та дізнаватися інформації від програми «Ранок на ЮА Черкаси». І сьогодні Всесвітній день хворого на бронхіальну астму. Про цю проблему поспілкуємося з лікарем. Ще познайомимося із черкасцем, який не уявляє свого життя без альпінізму, гір і нових вражень. А також наша Вікторія Скубацька вирішила спробувати і себе у скелолазанні. Чи вдалося їй це зробити? Та дізнаємося незабаром у сюжеті. І також не забуваємо про Міжнародний день танго. О 7.30 будемо дізнаватися про цей вид танцю детальніше. А далі пропонуємо дізнатися, які ж події відбулися саме сьогодні. Музика. 11 грудня відзначають Всесвітній день хворого на бронхіальну астму. Міжнародний день гір. Міжнародний день танго. Цей день запам'ятався такими подіями. 1997-й. Прийняли Кіотський протокол – міжнародна угода про обмеження викидів в атмосферу парникових газів. 1993-й. Вітальну телеграму Хрущова Гагаріну від 12 квітня 1961 року на аукціоні в Нью-Йорку продали за 68 тисяч 500 доларів. Це світовий рекорд вартості телеграм. 1964. Че Гевара виступає на Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй в Нью-Йорку. 1946. Американський мільярдер і філантроп Джон Рокфеллер подарував 18 акрів землі в Нью-Йорку для будівництва штаб-квартири ООН. При ООН створили дитячий фонд ЮНІСЕФ. 1946. У Великобританії запатентували перший програмований комп'ютер. 1937. Сталін у Великому театрі в Москві виголосив крилату фразу «Депутат – слуга народу». 1915. Перший президент Китайської республіки Юань Шикай проголосив себе імператором. 1648. Вночі повстанці захопили Київський замок. Початок козацького повстання на Київщині. 1547. Московський цар Іван Грозний відбув з Москви до Володимира, готуючись до першого походу на Казань. У цей день народилися 1950-й Олександр Татарський, український режисер мультиплікації, художник, продюсер, аніматор. 1930-й Жан-Луї Трентіньян, французький актор. 1913-й Жан Маре, французький кіноактор. 1911-й Цянь Сюесень, китайський вчений, учасник космічної програми США і засновник космічної програми Китаю. 1882-й Андрій Бандера, релігійний і громадський діяч, батько Степана Бандери. 1882-й Макс Борн, німецький фізик, один з засновників квантової механіки. 1843-й Казимир Делавінь, французький поет і драматург. 1843-й Роберт Кох, німецький мікробіолог, лауреат Нобелівської премії за дослідження і відкриття, що стосуються лікування туберкульозу. 1803-й Гектор Берліоз, французький композитор. За православним календарем 11 грудня День Ангела відзначають Андрій, Ганна, Василь, Григорій, Данило, Іван, Никифор, Микола, Олексій, Павло, Петро, Сергій, Степан, Тимофій та Федір. Ось такі події маємо, як вказано на сайті 1+1. У холодну пору ми часто почуваємо себе досить погано, поринаємо у сум та ведемо такий більш пасивний спосіб життя. Якщо вже декілька ранків підряд ви прокидаєтесь із поганим настроєм та негативними думками, варто це змінювати. Ми відкриємо вам кілька ефективних секретів, як швидко та просто підняти собі настрій взимку. Тож, як пише сайт 1+1, прокинувшись вранці, займіться улюбленою справою. Почитайте книжку, пробіжіться засніженим парком, приготуйте смачний омлет або кексики. А спіть спокійно, зволожуйте повітря правильно, доглядайте за шкірою обличчя та спіть не менше 8 годин на добу.
Також у новому році відкрийте для себе щось нове. Наприклад, запишіться на танці, почніть в'язати або ж удосконалюйте одну із іноземних мов. На дзвінок будильника, наприклад, поставте улюблену драйвову мелодію. Це допоможе покращити настрій із перших секунд початку нового дня, зазначене на сайті 1+1. І також, як пише вище зазначений сайт, якщо у вас немає планів на день, найкращою альтернативою буде сходити саме до кінотеатру або влаштувати перегляд фільмів разом з рідними або друзями. У вихідний день потіште себе спа-процедурами. Для цього ви можете як відвідати салон, так і влаштувати собі косметичний рефлекс вдома. А також медитуйте. Заняття йогою, регулярний біг або ж найпростіші фізичні вправи та ранкова гімнастика триматимуть вас завжди у тонусі. Також харчуйтесь правильно, починайте свій ранок зі смачних та корисних страв. Споживайте більше овочів, фруктів та пийте більше води. І, звісно, така ще гарна, на мою думку, порада – записуйте свої думки. Складіть саме план із найпотаємніших бажань, починаючи від найдрібніших до найграндіозніших. Радійте маленьким перемогам, а також не зупиняйтеся мріяти і цінуйте вже те, що ви маєте на даний момент. Присвятіть вільний час також творчості або знайдіть свій прихований талант якийсь. І неодмінно такі заняття вам зможуть принести масу задоволення, як вказано на сайті 1+1. Сумуючи, постарайтеся переключити увагу на щось інше. Наприклад, пригадайте зовсім нещодавню подорож, наприклад, якісь спогади чудові із дитинства або ж якийсь відпочинок. І, як вказано на сайті 1+1, освіжаючий холодний душ вранці зніме стрес з вашого організму. Після нього ви відчуєте бадьорість і новий заряд енергії на весь день. Веселіться, як дитина. Включіть також улюблену жваву пісню і танцюйте, як дитина посеред кімнати. Так радять саме на сайті 1+1. А ще, на мою думку, найкращим таким способом покращити настрій зранку – це заняття спортом. Тому спробуйте розпочати свій день разом із руханки і побачити, скільки енергії у вас з'явиться та скільки ідей, можливо, на увесь день ви собі заплануєте. Допоможе сьогодні прокинутися та збадьоритися наш Максим Довженко. Доброго раночку, друзі! Сьогодні разом з Максимом Довженком ми зустрілися для того, аби просто спокійненько посидіти на стільцях. Правда, Макс? Так. Адже стілець – це не тільки офісні меблі, а ще й може бути такий тренажер для того, щоб коли ти в офісі засидівся і вже працювати ти не можеш, тому що вся кров стекла туди вниз і в мозок вже нічого не попадає, ти напився кави, наївся шоколадок, а хочеться зробити зарядку. То ми можемо навіть використовувати стілець для того, щоб це вийшло. Не вставай зі стільця, займайся фітнесом. Клас? Я вже готова, я вже чекаю. Що треба робити? Все одно ж прийшов сидіти на ньому. Чому не поробити щось? Так. По-перше, коли ми хочемо сидіти з рівною спиною, це все дуже смішно, тому що сидіти з рівною спиною ти можеш рівно 30 секунд або хвилину. Потім ти працюєш, забуваєш і не можеш сидіти з рівною спиною. І не потрібно сидіти з рівною спиною. Насправді, наш хребет достатньо сильний для того, щоб справлятися з таким навантаженням. Але із-за того, що ми сидимо, і ось наші ноги там, да, затиснуті, зігнуті, так, ти сидиш так, але не рухаються м'язи гомілок, кров не подається, не допомагає серцю. Це є теж навантаження, і це є теж провокація не дуже гарної роботи. Тому що можна зробити? Просто в перервах, буквально трішечки, це 3-4 хвилинки. Ти можеш впертися в стілець, опустити лопатки донизу і зробити ребрами рух вгору, вдих і розслабитись, видих. Активізуєш м'язи спини, наче ти будеш сідати в куточок. Вдих, видих. І так, як ми нічого з Галею не будемо робити, якщо вдруг Галя захоче, вона може піднятися, підняти таз і підняти ноги і потримати м'язи пресу. Так само статично 30 секунд, як зараз. Сідаємо. І можна поміксувати. Витягнулась вниз. І так само можна поміксувати або зігнутими ногами, або прямими ногами, потримати куточок, включити м'язи живота. Після цього можна взяти руки за спинку стільця і податися ребрами вгору. Да, в замочок і потягнутися вгору, або триматися за спинку, потягнутися вгору, активізувати грудні м'язи. Є? Активізуються?
Далі, взагалі дуже класна штука. Стопи під стілець. Під стілець більше. Так, руки перед собою. Що це? Що це? Присідання зі вставанням. Піднялась всім, сказала привіт офіс. Привіт офісулі і присіла. І весь офіс вже з тобою встає вдих. Да, махає привітики. Що ми робимо? Ми піднялися вгору, піднялися на носки після цього, вгору, на носки встали. І що класно, що навіть якщо ти оступився, ти впадеш куди? Ти сядеш на свій стілець, ну, обалденно. Далі, нога на ногу, нога на ногу. Можна потягнутися вперед до своєї ноги, сидячи, і розтягнути м'язи сідниці. Відчуваємо? Тягнемося ми верхньою частиною, животом. Животом до ніг. І рукою можна навіть ще й більше розтягувати. Два в одному. Два в одному. Клас. Навіть клас. З-під стола не буде видно, що ти робиш. Або можна попередити своїх працівників, що зараз ти будеш робити міні-зарядку. Так. З іншої ноги так само. Підвів, взяв рукою, вперся в лікоть, потягнувся вниз. Я думаю, що всі вас мають спробувати це. Так, я прийду і проведу спеціально майстер-клас. Ти мені, а я... Стілець-воркаут. Челендж стілець-воркаут. Запам'ятав. Далі можна використовувати стілець як опору для різних рухів. Наприклад, поставити коліно. Оце, я думаю, якщо у вас дозволяє місце, або якщо не дозволяє, то просто можна витягнути в центр. Або ти так сів, щоб з кимось поспілкуватись, і заодно ти виконуєш рух ногою назад вгору. Раз, так. Два. Збоку покажемо це дуже просто. Нахилилися на спинку стільця і виконуємо мах. Невеличкі. Головне не збити чашку кави у свого. Окей, Макс, а підкажи, дивись, коли я виконую таку вправу, мені важливо подбати про руки, а також про спину. Правильно? Так, спина залишається рівна, і рух йде ногою, або робиш колові оберти ногою, взагалі дуже класно, спробуй колові оберти невеличкі зробити ногою. Ну, достатньо буде буквально по 10 повторів в одному напрямку, в іншому, для того, щоб активізувати м'язи спини і ще й сідниці. Так, з іншої ноги так само. І нічого складного. Ти впираєшся на стілець, нічого складного тут немає. Так, достатньо тільки ваше бажання і буквально якихось 5 хвилин. І секретний секрет ж на кожній зарядці. Руками впираємося на стілець, відходимо назад, як наче в планку. Клас! Супер! І можна зробити отакий рух коліном вперед. Скелелас на видих. Важливо тільки фіксувати, друзі, да. Стілець. Ну, просто не ховаємося від нього, вага тіла над руками. Потім поставити ноги широко і обережно потягнутися попою вгору, прогнутися. Так, стати на ноги. Дивись, вага тіла на руки, виходиш. Раз, спина рівна, таз вниз. Вага тіла на ноги, прогинаєшся. Вдих. Вага тіла на руки, видих. Вдих. Можна ще, звісно, відтискатися, якщо комусь дуже захочеться. Неси вниз, вгору. Вдих, видих. Ось, от таким чином будь-яка дівчина просто у себе в офісі може навчитися відтискатися. Супер. Підходимо. Сідаємо. Це дуже важливо в кінці, тому що на початку програми Галя сказала, що ми нічого робити не будемо. Так ми нічого і не робили. Макс, я хочу подякувати тобі за те, що ти дав такі нам невеличкі поради, лайфхаки, можна сказати, як відпочити і водночас попрацювати, просто маючи перед собою звичайнісінький стілець. Дякуємо тобі, а вам дякую. Гарного дня. А дякуємо Максиму за тренування. Далі ж настав час вже переходити до сніданку. Людині варто в зимовий час їсти мінімум 4 рази на день, з яких 3 – це основні прийоми їжі, сніданок, обід і вечеря, плюс 1-2 перекуси, інформує сайт «Укрмедіа». Тож, просто зараз пропоную розібратися, які ж продукти, які ж фрукти треба їсти, а саме зимою, щоб насичувати організм вітамінами, а не нітратами. І в зимовий сезон сміливо можна купувати хурму, всі різновиди цитрусових, гранат, ківі і авокадо. З авокадо та ананасами взагалі все просто, їхній сезон триває цілий рік. Утриматися слід від літніх плодів, саме пише сайт «Укрмедіа». З
сливи, абрикоси, кавуни, полуниці – все це виглядає досить красиво, але на смак далеко від ідеалу. Те, що на прилавках зараз – це просто картинка, про вітаміни тут можна забути. Тепер пропонуємо поговорити про хороші фрукти докладніше, як пропонує сайт «Укрмедіа». І найперше – це апельсин. Вітаміни А, В, С у величезній кількості, також вітамін Д. З мікроелементів багаті залізом і міддю. Вони підсилюють саме моторику товстого кишківника. Наступний продукт – це помало. Вітаміни, які він має – це величезний, дуже смачний різновид грейпфрута, містить вітаміни А, С, В1, В2, В5, мінерали, кальцій, калій, залізо, фосфор, натрій, як вказано на сайті «Укрмедіа». Також мандарини. Вітаміни, які він містить – це А, В1, В2, В3, В6, С, а також вітамін Е, величезна кількість харчових волокон і мінеральних речовин також. Так, наступний – це грейпфрут. Зима вважається найкращим періодом для цього фрукта, як вказано на сайті «Укрмедіа». Він містить вітаміни А, В1, В2, В3, В6, В9, С та навіть Е. Лікарі рекомендують щодня з'їдати половину цього плоду. До речі, червоні грейпфрути, вони солодші, ніж білі, а всього їх налічується близько 20 сортів. І вже, як ми раніше говорили, також це хурма. Вітаміни, які вона містить, це вітамін А, С, В1, В2, В3. Також містить картоїн, йод, кальцій, натрій, магній, залізо. І, звичайно, вона дуже корисна при серцево-судинних захворюваннях. І якщо ось ви діабетик, то, звісно, цей плід вам не підійде. Також можна ще вживати ананаси, він стимулює травлення, очищує кишківник, знижує в'язкість крові, знижує кров'яний тиск, що попереджає розвиток артеросклерозу. Увага, ананас дуже сильний алерген, тому вживати його потрібно досить обережно, пише сайт «Укрмедіа». І ще один фрукт – це гранат, який містить в собі 40% денної норми вітаміну С. Також вітамін калій і В6, багатий на тіамін, ніацин, залізо, кальцій, магній, фосфор і цинк. Рекомендують також вживати його при зниженому рівні гемоглобіну. От я хочу розповісти про ківі, адже денний запас вітаміну С саме знаходиться в одному плоді. Більшу частину ківі становить вода, це близько 84%, харчові волокна, нікотинова кислота, моно- і дісахариди. Ківі малокалорійні, зате дуже багаті вітамінами та корисними мікроелементами. Ківі рекомендований для людей, які худнуть, наприклад. Деякі фрукти обробляються для транспортування воском, а от віск краще змити під теплою водою, протерти губкою або ж зрізати шкірку, попередньо промивши її. Тож ми заохочуємо їсти вас багато фруктів саме у цей зимовий сезон. А далі пропонуємо переглянути сюжет про те, що ж Андрій Крижанівський приготував на сніданок. Доброго ранку, Черкащина! Сьогодні я хочу вам розповісти про те, як можна швидко приготувати надзвичайно смачні гречаники з печінкою. І для цієї страви нам треба взяти наступні компоненти. В першу чергу, безперечно, гречку. Гречку будемо брати одну склянку. А якщо ми кажемо з печінкою, то безперечно будемо брати і печінку. Печінки у нас пів кілограма. В даному випадку, як ви бачите, печінка куряча. Вона готується набагато швидше в першу чергу. Також вона буде досить смачна, ну і більш доступна. Безперечно, цю печінку можна замінити печінкою яловичою, також надзвичайно смачною. Ну і також можна використовувати індичу печінку. Крім гречки та печінки, ми будемо використовувати одну рібчасту цибулину, пару морквин, якщо вони середнього розміру, а бажано все ж таки використовувати морквини середнього розміру. Чому? Тому що вони будуть більш поживні. Крім цього, будемо використовувати одне яйце, безперечно, сіль та перець і олію для смаження. Що ми почнемо приготування? З того, що будемо відварювати гречку. Відварювати гречку будемо у підсоленій воді у подвійному об'ємі. Якщо у нас гречки одна склянка, то води беремо дві склянки. Коли ж вода закипіла, ми обов'язково повинні її підсолити.
Гречку, безперечно, перед використанням ми повинні перебрати, щоб не було у нас сторонніх включень. І тепер ми всипаємо гречку в воду. Щойно вода закипить, ми зменшуємо вогонь на мінімум. І от в такому вже випадку доводимо гречку до повної готовності. Обов'язково не забудьте її посолити. Ну і можете перш ніж накривати кришкою, її розмішати, щоб у нас, не дай Боже, не було ніяких грудочок. Поки буде відварюватися або, скажімо так, томитися ця гречка, ми приготуємо решту компонентів, які нам необхідні для приготування цих гречаників. Ну, як ви бачите, цибуля і морква у нас сирі, тому безперечно, для того, щоб приготувати смачну страву, ми повинні провести певну теплову обробку. В першу чергу будемо різати цибулю, а також її підсмажувати на олії. Тому я вже взяв сковорідку, розігріваю її на вогні. І цибулю ми повинні порізати дрібненькими кубиками, оскільки ми будемо робити таку більш фактурну начинку. Тобто масу для наших гречаників. І оці шматочки цибулі, які ми потім підсмажимо, вони повинні будуть відчуватися на смак. Оскільки цибуля готується набагато довше, то все ж таки приготування овочевої частини. В першу чергу будемо підсмажувати цибулю. Щойно цибуля підсмажиться, потім ми будемо додавати туди моркву. На гарячу сковорідку вливаємо олію. І сюди ж на олію перекладаємо порізану цибулю. Поки буде підсмажуватися цибуля, ми будемо підготовлювати моркву. Цибулю ми повинні злегка-злегка підсмажити, потім додати вже моркву і все разом довести практично до повної готовності. Щодо моркви, моркву будемо терти на крупну тертку. Слідкуємо, щоб цибуля ні в якому випадку не підгоріла. І тепер додаємо моркву. Разом з морквою смажимо ще кілька хвилин. Поки будуть смажитися овочі, ми підготуємо печінку. Якщо печінка яловича, ми повинні зняти плівки грубі з поверхні печінки. Якщо печінка куряча, ми будемо просто видаляти ось такі сухожилля, які знаходяться на поверхні, і частково плівки, які є. Тобто ми повинні отримати такий делікатний м'який продукт, який досить швидко буде готуватися, і цупких включень в ньому не буде. Ну що ж, якщо ми правильно підсмажували цибулю, морку, вони не змінили кольору, вони не підгоріли, ось такі красиві вони є. І тепер щодо гречаної каші, до гречки. Якщо ми правильно витримали пропорції води і, власне, самої гречки, у нас утворюється ось така гарна розсипчаста каша. Цю кашу ми повинні злегка охолодити, тому я пересипаю її з каструлі в іншу посудину. Це може бути миска, це може бути широка тарілка. Трішки її так розправити, щоб вона охолоджувалася. І тепер ми можемо приступити до перемелювання. Перемелювати ми будемо повністю всю кількість печінки і в процесі перемелювання будемо додавати тільки 50% відвареної гречки. Решту гречки ми додамо цілої у масу, для того, щоб у нас була така структурна ця маса. Тепер ми повинні, як я вже казав, перемолоти печінку повністю всю на м'ясорубці. Після цього також перемелюємо половину відвареної гречки. Ну і решту гречки ми не перемелюємо, а додаємо цілою. Крім цього, ми повинні сюди ще додати підсмажені овочі і також випустити сире яйце. Безперечно, цю страву, тобто цю масу, ми повинні ще заправити. В першу чергу ми додаємо сіль. І також додаємо приправи, які нам більше подобаються. Я раджу суміш 4 перців, які ми змелимо безпосередньо перед тим, як будемо туди додавати. Власне, будь-яка приправа свіжо змелена, вона буде надзвичайно ароматна і буде давати свій такий смак неповторний, на відміну від тієї, яка вже змелена, і ми купуємо у пакетику. Тому я завжди раджу молоти ті чи інші приправи, ті чи інші прянощі безпосередньо перед використанням. Після додавання
солі, перцю та приправ ми оцю масу повинні старанно вимішати. Я вже поставив сковорідку, щоб вона розігрівалася, підлив туди олії, і ми вже можемо приступати до смаження цих гречаників. Ну, ось ви бачите, маса вже абсолютно однорідна. Розігрілася олія на сковорідці, і тепер ми будемо набирати ложкою порцію маси, викладати, злегка приплескувати, надаючи форму такі котлетки, і будемо смажити з обох боків до рум'яної скоринки. Ну що ж, по тому, як приготувалася наша страва, можемо її подавати до столу, гарячою чи холодною, разом із будь-яким соусом, свіжими овочами, а також зеленню. Я вам бажаю смачного, до зустрічі, до побачення і вдалого вам дня! Доброго ранку, дякуємо Андрію за сніданок. Далі ж пропонуємо трішки підняти собі настрій та послухати музичну перерву. Сподіваємось, ви вже насолодилися музичною перервою. Далі ж пропонуємо переглянути новини від наших колег. За прогнозом черкаських синоптиків, температура повітря по області у середу 11 грудня впродовж доби від 1 до 6 градусів тепла, у Черкасах від 2 до 4 тепла, хмарно без істотних опадів, вночі та вранці туман, вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Атмосферний тиск в межах норми наступної доби слабко зростатиме, відносна вологість повітря залишиться високою. Із синоптичної карти видно, що Черкащина без сонця, але з теплом. В умовах панування південно-західних повітряних мас переважатиме похмура з нічними та ранковими туманами погода. Доброго ранку! Сьогодні будемо знайомити вас з творчими людьми Черкащини, які незабаром організовують концерт. Це музичний дарунок на Миколая. В чому особливість та хто братиме участь, зараз дізнаємося у наших гостей. Це Олена Помагайба, заступниця директора Черкаського музичного училища імені Гулака Артемовського, та Михайло Євтушенко, диригент бігбенду Черкаського музичного училища Гулака Артемовського. Доброго раночку! Доброго ранку! Доброго ранку! Тож, пані Олено, скажіть, будь ласка, який концерт будете організовувати і чому він присвячений? В принципі, колега сказала вже, чому присвячений. Так, як буде це все відбуватися просто? Це чудовий, я думаю, я сподіваюся на те, що буде чудовий концерт, тому що, ну, взагалі всі люди, вони очікують від зими, від новорічних свят, від різдвяних свят, чогось казкового, чогось незвичного. У нас вперше ми проводимо саме в грудні місяці, бо це, ну, як для навчання не дуже такий зручний час, якраз сесія студентів, все. І тому вперше відбувається цей концерт. От, і я дуже рада, що у нас з'явилися нові педагоги, які проявляють ініціативу, які щось роблять для того, щоб зробити свою якусь мету і довести до такого гарного рівня високопрофесійного. І у нас завдяки саме нашому диригенту бігбенду, бо наш колектив, то всі вже знають, він відомий не тільки в Черкасах, він відомий в Україні, тому що він займає призові місця, це перше місце, гран-прі на всеукраїнських конкурсах, це дуже високий рівень. І наш молодий диригент, він підтримує ту планку, і зараз саме він став ініціатором проведення цього концерту і подарувати його такі передсвяткові різдвяні дні. І я думаю, що він більш детально розкаже, як він готується до цього. Михайло, чим же особливий цей концерт буде? Вітаю вас ще раз. Ну, ось скоро, буквально за декілька днів, ми плануємо цей концерт. Біг-бенд і Різдво – це такі вже майже синоніми. І досить часто навіть
навіть не очікуючи того, але ми все одно чуємо напередодні Різдва або напередодні Нового року, ми чуємо навколо нас різдвяні пісні, але ми часто навіть не знаємо, що це насправді біг-бендова музика. І стільки багато цікавої, красивої біг-бендової музики написано саме до цих свят. І народилась ідея, чому б не зробити цю музику наживо, не зробити це в Черкасах, не зробити це для черкаської публіки. І ми підзбирали таку класику цього жанру, створили новий репертуар для цього концерту. І колеги відгукнулись, і студенти, і долучилися інші колеги до організації. Якось їм сподобалася ця ідея, і ми вирішили зробити концерт. Запросили також чудову солістку з Києва, має приїхати, з якою ми вже виступали в навіть Національній філармонії України. Це Марі Жигінас, і це для нас подія також з такою солісткою попрацювати. Для нас радісно, що вона завітає спеціально на декілька днів в Черкаси. Також навіть має провести майстер-клас для черкаських вокалістів, що також приємна така подія для... Такий подарунок на Миколая також. Для Черкас, так. А хто із черкаських артистів буде ще, можливо, таких більш... Ну, у нас такий досить різноманітна програма планується. Окрім Марі Жигінас, як я вже зазначив, то у нас планується Микола Євпак. Він зіграє з нами також. Валерій Кириченко. І, ну, і, власне, в оркестрі вже багато знаних черкащанах. Черкащанам імен, тож ми запрошуємо вас на концерт. Ну, можемо додати навіть ще, що до цього концерту також долучиться і вокальний ансамбль Раси Красавіної. Тому що біг-бенд, він є складовою, важливою складовою відділу музичне мистецтво естради. Не кожне музичне училище на Україні має такий відділ, тому що це, ну, і затратний, тут і апаратури має бути, і фахівці мають бути саме естрадного співу, джазу. І саме Лариса Красавіна, вона і викладає імпровізацію, вона дуже творча людина. І вона створила вокальний ансамбль, який недавно приїхав, був в Києві на відомому такому конкурсі джазу. Вони зайняли перше місце по Україні. Оце, і вони щорічно їздять і в Харків, і в Кривий Ріг. Тобто вони спілкуються з іншими молодими музикантами інших міст, де джаз є в пріорі. Ну, є, скажімо так, важливий саме рівень такий розвитку, і вони на цьому рівні навіть тримаються і одержують такі призові місця. І тому вони зараз готові, тому що виступили з успіхом в Києві. От, і також вони будуть виступати в концерті. Тобто черкащани отримують таких кращих із найкращих просто. Да. Розумієте, справа в тому, що музичне училище, ну, це великий мистецький заклад. Якщо ми знаємо філармонію, то ми там, ну, Росава, вокальне тріо, да, симфонічний оркестр відомий, хор черкаський, так? От, то в музичному училищі це три філармонії, тому що в нас духовий оркестр, біг-бенд, оркестр народних інструментів, симфонічний оркестр, ансамблі, баянів, бандуристів ансамблі, розумієте, інструментальні ансамблі, тобто два хори навіть. І тому для нас, якби зробити концерт, який філармонічний, ну, зрозуміло, що, як, знаєте, я не волшебник, я тільки учусь, наші студенти, ми, звичайно, що їх навчаємо, і не завжди вони готові, як це професійні музиканти філармонії, що їм сказали, завтра концерт, добре, все, раз, вони завтра виступають. От, то студентів треба готувати, треба їх вчити, а це діти практично, знаєте, вони в нас навчаються, приходять 14-15 років. Але вже виходять маститими музикантами. За 4 роки ми даємо професію в руки, розумієте? І от біг-бенд, він як не який колектив може показати, що це колектив уже професійний. І оці діти 14-15-літні, вони показують такий рівень, що, ну, просто дивуєшся. Це дійсно музиканти, і вони готові до майбутнього життя, до майбутньої професії на високому рівні. Тому нам зовсім не то, що не соромно, ми презентуємо це, ми запрошуємо все місто переглянути цю програму. І хочу сказати, що ми назвали цей не просто концерт, він називається «Святковий фестиваль. Музичний дарунок Миколаю». Має благодійну мету.
і благодійну, і там є мета ще інша. Додатково, разом з концертною програмою, яка буде безпосередньо на сцені, ще планується програма «Часова фоє». Це дуже важлива також складова. Чому це фестиваль? Тому що там будуть інші локації. Так, ми, наприклад, за Дімом виступили ми з ініціативою в нашій музичній школі. Тобто ми прагнемо до того, щоб діти, які вчаться в музичних школах, приходили в музичне училище, набували цю професію. То ми дуже любимо цю професію, звичайно, що ми і хотіли б вибрати кращих дітей для цього. І ми запропонували влаштувати таку ігрову пізнавальну програму. І в школах музичних, 5 у нас музичних шкіл, вони підготували групи, такі команди знавців, музикознавців. І вони прийдуть, і відбудеться там невеличкий як КВК, клуб веселих. Тобто ми готуємо програму таку, вони будуть між собою змагатися, хто краще знає, хто володіє джазовою термінологією. Там будуть звучати джазові стандарти, вони будуть визначати і впізнавати на слух, що це за стандарти. Тобто для дітей це буде така красива, гарна ігрова програма. Як і для черкащан, да, так і для так. самих учасників. І це для дітей, якби для школярів буде цікаво, для музикантів. І ще ми локацію таку продумали для тих, хто прийдуть. Мами з ними прийдуть, бабусі, можливо, на ці заходи. От, і обласний центр народної творчості, який теж допомагає нам в проведенні цього заходу, вони запропонували цілу виставку майстрів декоративно-прикладного мистецтва. Оскільки називається це фестиваль «Дарунок Миколаю», ми всі ж раденькі, і діти раденькі, коли отримують подаруночок на Миколая. Так? Тому якраз майстри для цього свята і підготували. Там будуть прянички такі, фігурки з шоколаду, спеціальні миколайчики, буде сувенірна продукція. Продукція буде для жінок прикраси. Але я так розумію, ви об'єднали Святого Миколая з католицьким Різдвом, правильно? І це буде, тому що різдвяні пісні будуть звучати? Чи як? Справа в тому, що оце передсвяткування, ну, на саме Різдво ми концерт не зможемо влаштувати, просто тому, що у дітей канікули. Ми не можемо тоді зробити, перенести це, зробити більш там в якийсь день. От. Але ми починаємо з Миколая, і оце святкування, ну всі вже ялинки стоять кругом, всі вже готуються до Різдва. Тому що це, ну, цілий місяць, скажіть, будь ласка, по-моєму, в сім'ях відчувають оцю радість, і ялиночку ставлять така вже дуже давно. Да. Тому такий дарунок на Миколая ми робимо музичний, і там буде, ну, і джазові стандарти, звичайно, і якісь уже натяки і підготовка до майбутнього Різдва. Пане Михайло, в мене ще запитання. Як готуєтеся ви разом із своїми студентами? Даєте їм якісь мотиваційні такі завдання для того, аби вони от відчули вже такий новорічний настрій і продемонстрували все, що знають за всі роки? Ну, мені повезло, тому що студенти в колективі, вони це ті вже студенти, які вже хочуть. В принципі, такої особливої мотивації вже вони не потребують. Вони вже приходять, їм цікаво, вони пробують, вони стараються. Тому, власне, коли ми сказали, що анонсували цей концерт філармонії, для, ясне діло, що для молодих музикантів це нова сцена, це солідна сцена, це можливість запросити друзів, які побачать їх, почують на великій сцені. Це для них супер досвід. Це для них престижно, це в радісті. Тому, в принципі, вони мотивовані. От, кожен старається, кожен повивчав партії, кожен приходить на репетиції. Навіть ті студенти, для яких це не є обов'язковим предметом, вони ще активніше долучилися. І, в принципі, навіть ми ставимо додаткові репетиції для цього. От, всі готові приходити, всі готові. Ніхто не залишився осторонь цього свята. А скільки наймолодшому учаснику і найстаршому? Тому що я так розумію, що у вас зібралася там генерація ціла. Так, так. Там різні покоління. Різні покоління, ну, так. У нас є така сторона, що у нас грають з нами деякі викладачі також. Це нормальна практика, коли старші колеги або викладачі, вони ж поруч зі студентами грають. Зразу ж діляться своїм досвідом, тому, ну, найстарших, ну, це вже такі маститі музиканти, наймолодшим, ну, це, мабуть, другий курс у нас, це років 15-16. І вони на рівні приблизно от нічим не поступаються? Ну, колись казав Майлз Девіс, що твої колеги по колективу, вони мають бути в
5 разів краще. Ага. І тому молодим не лишається нічого іншого, як підтягуватись, тримати планку. Пані Олено, ще коротко, час, місце і дата події, на яку можуть завітати всі. І так, цей фестиваль, музичний святковий фестиваль, музичний дарунок на Миколая. Він відбудеться 17-го, це вівторок, 17 грудня в приміщенні обласної філармонії. І заходи в фойє, це КВН, це виставка, фотозона, вони будуть працювати з 17:30. А вже безпосередньо концертна програма, вона розпочнеться о 18:30. От тому можуть приходити і раніше, і залишатися якби на цей захід. І на наступному тижні у нас ще в училищі, тому що, ну, все-таки ми теж концертна організація, можна так сказати. От. І може кожного тижня у нас якісь концерти відбуваються, а от такі великі, грандіозні, якби, то мені хотілося запросити ще на один концерт на наступному тижні, це буде органний концерт. У нас орган – це інструмент, який єдиний в нашій області, і в Україні єдине музичне училище, в якому є орган. Жодного училища музичного немає такої ізюмінки, такої родзинки. От, і тому 20-го числа приїжджає до нас органістка з Одеси, і вона готує свою програму. І бажаючі можуть на 18-ту годину до нас долучитися. В училище зал невеличкий, всього 200 місць, тому бажаючі хай поспішають, щоб бути. Ми дякуємо вам за спілкування, бажаємо вам творчого натхнення, і щоб ваш концерт відбувся на дійсно величезному такому рівні, щоб наступного року ви повторили його ще більш масштабнішим. Дякую. Так, а також нагадуємо, що сьогодні Міжнародний день танго, тож нашим глядачам пропонуємо переглянути сюжет про те, як в Черкасах відбувся вечір старовинного українського танго. Вечір українського танго відбувся у Черкаському обласному краєзнавчому музеї. Учасники вчилися танцювати під музику українського композитора Богдана Веселовського. До нас звернулася Вікторія Духота. Це фахівець з танців, яка є автором проєкту «Вуличні танці». І хто черкащан відпочивав в центрі міста, то він, мабуть, бачив її і знає. Атмосфера ще доповнюється саме тим часом, другої половини 19-го, початку 20-го століття, де проходить захід, грає наш інструмент, акомпаніатор, професіонал. У нас в залі другої половини 19-го століття, початку 20-го, є інструмент. Інструмент також кінця 19-го століття. Він робочий, ми його налаштували, і ми радіємо з того, що маємо можливість його використовувати в наших заходах. Зокрема, і сьогодні Лютаревич Марченко співає саме під цей інструмент. Організаторка події Вікторія Духота розповідає, такий вечір вирішила організувати у Черкасах для містян до Всесвітнього дня танго. Цього ж разу учасники вчили основу танцю. Ми будемо вчити основу основ, саму основну фігуру. Це називається соліда крусада, на яку, як на новорічну ніч, нанизується дуже багато різних рухів потім. Але це така основна фігура, з якої все починається. Починається там. Танець одночасно і важкий, і дуже легкий, тому що це танець жінки-чоловіка в парі. Якщо кожна окрема особистість – це особистість, а стають вони одним цілим, і уявіть, це не завжди так просто. Але може кожен навчитися і незалежно від віку. Як розповіла організаторка, головне у танго – це довіряти партнеру. І от Вікторія Кулик та Олександр Довгань виконують танго. Жінка розповідає, латиноамериканськими танцями займається 7 років, а от танго для неї – магічний танець. Аргентинське танго – це для душі, для себе. Тут імпровізація, тут немає завчених рухів, тут веде партнер. Він як основа, а партнерка прикрашає і слідує за партнером.
Тому це ми не домовляємося, що робити, ми не вивчаємо попередньо, що давай зробимо таку фігуру або таку. Партнер веде, партнер ще слідує за партнером. Партнер Вікторії Олександр Довгань – учасник операції «Об'єднаних сил», де мобілізувався 2015 року. Розповідає, ніколи не думав, що буде танцювати, проте займається вже третій рік. Аргентинська танго – це одна імпровізація, немає ніякої постановки. Тому жінка повинна знати свою партію, а чоловік – свою. І чоловік веде жінку. Тобто, те, як я чую цю музику, так я її і веду. Процесі танцю. Після того, як я демобілізувався за то, тобто, треба був якийсь час, я різне там пробував, з парашутом стрибав, але воно треба щось було заспокійливе. От танго воно пішло. Пісні Богдана Веселовського під час вечора українського танго виконувала Олена Лютеревич-Марченко, оперна співачка та солістка Черкаської філармонії. Жінка розповідає, з творчістю українського композитора вперше познайомилася 4 роки тому у Львові. Це такий не зовсім основний жанр, в якому я співаю. Це можна так сказати, що це моє хобі, танго. Я дуже полюбляю цей жанр. І напередодні дня Міжнародного дня танго ми вирішили з Вікторією зробити такий вечір, щоб познайомити більше глядачів із жанром танго і з чудовою творчістю українського композитора, який вважається основоположником естрадної музики Богдана Веселовського. А взагалі в мене оперний жанр, я оперна співачка. І сьогодні це, скажімо так, вечір для душі. Дуже багато зараз колективів, виконавців звертаються до творчості Богдана Веселовського. Саме джазово-естрадному стилі. А ось в такому академічному досить небагато виконавців. Я з моменту, коли потрапила на фестиваль Богдана Веселовського, який проводився у Львові, я просто закохалася в цю музику. Мене вразило те, що було українське старовинне танго, що українська мова лунала через танець, танго, фокстрот, вальс, як ви сьогодні вже чули. І це прекрасно. Учасники майстер-класу Оксана та Валерій Мальцеві говорять, танго їм подобається. Цікаво, по-перше, тому що це українське танго, як ми історія. Ми не знали нічого про українське танго досі. А потім це ж так прикрашає наше життя. Танці. Доброго ранку, прокидайтеся разом з нами. Нагадую, що Міжнародний день танго відзначається сьогодні, в день народження аргентинського кіноактора і співака знаменитого короля танго Карлоса Гарделе. На відміну від регулярних повторюваного ритму, наприклад, вальсу, танго включає паузи і зміну ритму, прискорення або ж уповільнення. Раптові зміни руху чергуються з повільними рухами, створюючи особливу таку експресивну атмосферу танцю. Танго чітко розділяє чоловіка і жінку, вони роблять різні кроки, і тут особливий навіть найменший жест. У танці є щось таке, що можна вважати не просто схемою, а практично сценарієм, де і чоловік, і жінка виконують свої ролі, вказано на сайті Укрмедіа. Діана, ми переглянули сюжет, побачили, як черкащани долучаються до такого старовинного українського танго. От тобі подобається такий стиль танцю? Ну, я скажу, що сама не танцювала, то в повноті не зможу оцінити, чи подобається, чи ні. Але коли ти спостерігаєш, в принципі, танець звичайний, як і решта класичних танців, не скажу, що у мене до нього якась особлива прихильність є.
Так, я можу тобі сказати, що от як зазначено на сайті Укрмедіа, танго – це аргентинський народний танець. Парний танець вільної композиції, що відрізняється енергійним і чітким ритмом. Спочатку виконувався виключно чоловіками, нині ж ми бачимо такі зміни, коли виконує саме пара. І от уже як зазначила сама організаторка цього заходу, на якому ми побували, Вікторія Духота, вона говорить, що це емоційний танець, який залежить від чоловіка і жінки, що це такий емоційний стан, який вони можуть передати, виконуючи певні ритми. Тут важливо все – взаємодія, розуміння і чітке розуміння своєї мети. Ось такий сьогодні день маємо. Далі будемо говорити ще про Міжнародний день гір. Познайомимося з черкащанином, яким захоплюється цим видом спорту. Розповість багато чого цікавого, а просто зараз пропонуємо переглянути черговий випуск новин від наших колег. За прогнозом черкаських синоптиків, температура повітря по області у середу 11 грудня впродовж доби від 1 до 6 градусів тепла, у Черкасах від 2 до 4 тепла, хмарно без істотних опадів, вночі та вранці туман, вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Атмосферний тиск у межах норми наступної доби слабко зростатиме, відносна вологість повітря залишиться високою. Із синоптичної карти видно, що Черкащина без сонця, але з теплом. В умовах панування південно-західних повітряних мас переважатиме похмура з нічними та ранковими туманами погода. Доброго ранку. Сьогодні Міжнародний день гір, тому до нашої студії ми запросили президента Черкаської обласної федерації альпінізму і скалелазіння В'ячеслава Полежайко, який розповість не лише про цей вид спорту, а й його власне захоплення альпінізмом. Доброго ранку. Доброго ранку. В'ячеслава, Черкаська самоміська федерація альпінізму і скалелазіння створена 7 лютого 2008 року. Які зміни відбулися з часу її заснування? Ну, на самом деле, изменения происходят практически всегда. То есть каждый год мы проводим различные мероприятия, улучшаем свою техническую базу, там, где проходят постоянно наши тренировки, придумываем какие-то новые мероприятия в горах и не только, которые, соответственно, проводим. Ну и пытаемся там изучать новые районы, развивать, в принципе, вид спорта на Черкащине. А скільки нині учасників вашої організації? Чи... Ну, є поняття учасників, які дійсно члени федерації, які регулярно виступають в соревнованнях, здають там членські взноси і так далі. А є такий колектив, як активісти, які не являються членами федерації, але приймають активну участь там, в повсякденній житті. Ну, от порядка там 20 чоловік – це дійсно членів, і... Я думаю, що, мабуть, до сотні – це активістів. А чи є люди, які от від початку створення федерації постійно займаються і постійно розвиваються, да, разом з нею? Да. Ну, один перед вами. А далі, ну, це, мабуть, порядка 10-15 чоловік, ті, хто угу. От з самих перших днів з нами. А ми знаємо також, що у вас є навіть книга, де ви записуєте саме досягнення своєї федерації. Як виникла така ідея? Ну, це не ідея, це на самом деле требування наше нормативне, законодательне по альпінізму. Це як зачетка у студента, точно так же у кожного альпініста є своя альп-книжка, де записуються всі восхождення, якщо це достойные попытки на серьезные, красивые, интересные горы, то иногда даже и попытки записываются. Это такая, как, собственно говоря, статистика. Не все восхождения идут в нормы, в разряд попадают, но в альпинистскую записываются все.
Ну, ви порівняли це як із студентами сесія. Сесія триває двічі на рік. У вас є якась така періодичність, коли от визначений час, коли ви ходите у гори і, можливо, навіть спеціально підкорюєте для того, аби записати ще й новий досвід? Ну, у каждого района горного есть своя сезонность. То есть, если говорить о непальских Гималаях, то это либо весна, либо осень. Если там другие районы, то там лето, либо зима. Поэтому, выбирая то, куда мы хотим залезть, в какой район попасть, соответственно, подбирается и сезонность. Вот. Ну, а восхождение уже, на самом деле, книжка для того, чтобы сохранить то, что... куда залезли, там, куда, какую попытку там совершили, а не наоборот, то есть попытка для, для книжки. Вот. То есть это, вот, по сути дела, хронология. Ви згадали непальські Гімалаї. Які ще от з таких гір ви змогли, можливо, там підкорити? Та підкорити? Ну, бывали в разных районах. Не везде были, естественно, успешные восхождения, потому что это все-таки горы, они прекрасны, но они опасны. Поэтому иногда решения принимаются правильные, точнее, мы стараемся всегда принимать правильные решения вот, с точки зрения безопасности. Но говоря о районах, то Гималай, Пакистан, Каракорум, Альпы, Кавказ, ну и так далее. А коли розпочалося ваше таке захоплення і, можливо, пам'ятаєте своє перше сходження на якусь гору? Відколи вже розпочалась така активна діяльність? Ну, на самом деле, із самых там простих восхождений, восхождения начинались там с Крымских гор. А самое такое, которое запомнилось из первых, это, собственно говоря, самое первое восхождение в больших горах. Там, в 2009 году это восхождение на пик Брно. Это вот как бы насыпанная куча камней, валунов. То есть на самом деле технически гора несложная, но это было у меня первое восхождение именно в больших горах. И оно запомнилось вот как бы сложностью, вечные головные боли, акклиматизация и так далее. То есть это там, где уже чувствуешь себя альпинистом. Вот совершил восхождение в больших, серйозних горах. А що може повинна знати людина, яка хоче підкорити вершину, от для того, щоб це було безпечно? Звісно, що це не робиться якби з другом, просто це ж повинна бути команда, якась підкріплення. Ну, на самом деле, команда – це, в принципі, то вже друзі. Якщо, може бути, навіть не знайомі там з перших днів, ну, в принципі, це друзі. И ходить в горы с людьми, которых ты либо очень плохо знаешь, либо вы несовместимы, это, ну, это нехорошо. Если говорить о что должен знать человек, это прежде всего природу гор. Говорить о технических каких-то моментах, навыках и так далее, они все приобретаются какие-то перед восхождением. Если это там, простое изначальное восхождение, там, да, первое, вот, то определенные навыки даются непосредственно до восхождения. А уже дальше, по мере необходимости, то есть проводятся занятия в течение года, то есть уже здесь, в городе. А затем уже на выездах в горы даются дополнительные там навыки именно практически, уже непосредственно для данного восхождения. Чи були у вас якісь небезпечні випадки під час підняття на гори, якщо так, то які саме? Ну, гори саме по собі, вони не опасні. Вони опасні становятся, коли там з'являється чоловік. І таких моментів, як камнепади, лавини, то есть это штатное явление, которое происходит. Вопрос в том, насколько ты знаешь природу гор и стараешься обезопасить себя, не попадая в те места и в то время, где может быть там опасно для тебя. Вот, поэтому моменты были разные. Сказать, что были какие-то совсем уж опасные, сложные, и вот, ну, не могу на самом деле таких вспомнить. То есть в каждой экспедиции, в каждом мероприятии какие-то незначительно есть опасности. Но есть разные люди, которые по-разному реагируют на ситуации, от, возможно, даже в таких экстремальных условиях могут просто не зорієнтуватися вчасно. Что делать, если человек действительно заклякла, не может ни ступить, ничего, а что-то нужно, какое-то решение принимать? Ну, самое правильное решение – это спуск.
То есть в любой ситуации это правильно. Если человек начал себя плохо чувствовать там, по недоклиматизации, если попадаем на участок, где лавина опасна или камни опасны, то, естественно, не нужно туда лезть. То есть нужно возвращаться и либо искать другой вариант прохождения, либо возвращаться в базу и так далее. Если уже человеку совсем плохо, то у нас приличная аптека штурмовая, которая вот берется всегда на восхождение, на любой там даже несложный там технический выход. Вот, всегда должна быть аптека при себе. То есть и оказание первой медицинской помощи, и это на первом месте, естественно. А що найскладніше за період ваших сходжень, саме під корінь вершин, було в, що можете сказати, такі складнощі, з якими стикалися? Можливо, якось зі здоров'ям щось було? Ну, со здоровьем периодически бывают моменты у разных участников команды. То есть, либо недостаток акклиматизации, либо где-то перед экспедицией там приболел немного, естественно, там, может быть, там не успел долечиться. И все эти какие-то недомогания там по здоровью, какие-то там моменты, они на высоте все вылазят наружу, то есть все проявляются. Вот, поэтому всегда нужно следить за собой, за этим, вот, и стараться до экспедиции, до начала экспедиции себя беречь. То есть помимо там тренировок, естественно, должен быть перед экспедицией период отдыха, и нужно себя просто максимально беречь. Угу. Потому что даже самая легкая простуда, там легкий насморк, он на высоте может проявиться, там, вылезать там, чуть ли не в отек мозга. Чи є можливість на Черкащині розвинути цей вид спорту на професійному рівні? Ну, смотря що називати професіональним. Якщо говорити про професіональному виді спорту, там, де люди зарабатывают деньги, да, то есть своїми восхожденнями или своїми достиженнями, то в Черкасах у нас нет таких людей. Вот, то есть именно спортом. То есть зарабатываются деньги там гидовскими программами, там восхождениями коммерческими, то есть тот так называемый коммерческий альпинизм. А в целом развитие как спорта, конечно же, безусловно, есть. Есть у нас база там, где мы тренируемся, то есть мы проводим учебно-тренировочные сборы, это там, где люди учатся. Также мы проводим альпинистские мероприятия, где люди применяя свои навыки уже непосредственно на восхождениях. То есть как спорт развивается. Наша команда была неоднократно там, чемпионами Украины, чемпионами мира. Ну, точнее, даже не мира, это, если говорить по странам, то это больше чемпионат СНГ, но его называют вот, как бы, чемпионатом мира. Потому что других таких подобных в мире не проводится. Ми дякуємо вам за спілкування, бажаємо вам ще більше натхнення для вашого захоплення. Спасибо. І побільше підкорення вершин. Нашим телеглядачам ми бажаємо гарного дня. І от якщо ви зібралися в похід в гори, ви можете перевірити спочатку свої сили за допомогою скелолазні. Чому, розкаже Вікторія Скобацька у наступному сюжеті. Мріяти підкорити Говерлу чи Еверест, ми віримо, що у вас все вийде. Але перед цим варто підкорити хоча б штучний скеледром. Тренер дорослої групи із скелолазіння Олексій Коваль зазначає, що саме такими скелями користуються альпіністи в зимовий час, щоб не втрачати навички сходження. Для новачків це може стати чудовою фізичною підготовкою. Якщо говорити про повсякденне життя, це дуже добре розвиває баланс, що дозволяє набагато легше їздити в маршрутках і зимою набагато менше скользуватись на льоді. Цей вид спорту не має обмежень у віці. У дорослій групі займаються черкащани від 16 до 40 і більше років. Скалолазіння також піддається як чоловікам, так і жінкам, зазначає Олексій Коваль. Отримати травму достатньо таки складно. Тобто це не якась там, наприклад, та ж сама тяжка атлетика. Тут нагрузки більш
помірні за рахунок того, що працюєте з власною вагою, до якої ви звикли. Єдине, що треба бути обережним з пальцями, тому що вони якраз в повсякденному житті такої нагрузки не отримують, такого навантаження. І тут можна їх трошки зірвати. Підкорювати скеледром можуть і діти, але тут дуже важливу роль відіграє бажання дитини і підтримка батьків. Пробувати можна як із 4, так і з 5. Тобто перші заняття можуть бути з батьками. Це як батьки показують приклад, як вони тут себе поводять, почуваються спокійно, вільно, тоді дитина починає цікавитись цим видом спорту і сама тягнеться до батьків. Взагалі, дитячу секцію ми набираємо з 8 років, коли дитина вже більш самостійна і може сама висловити свою думку, подобається їй чи не подобається. Тому що часто буває, що дитина боїться і не хоче цьому, а мама каже: лізь, бери свій страх. Лізь, він може, хай лізе, але це неправильно, тому що у дитини з'являється новий страх, якому він потім буде все з життя боротися з цим. Скелелазання є безпечним для дітей, адже заняття відбувається під пильним поглядом інструктора. За словами Олени, саме такий вид спорту корисний для дітей, у яких є проблеми зі здоров'ям. Скелелазання – це індивідуальний вид спорту, тому комусь це потрібно для того, щоб побороти свій страх. Комусь це потрібно по здоров'ю, тому що тут задіюються ті мишці, які ніде більше не задіюються. Особливо у тих, у сколіоз і плоскостопія. Є у нас такі випадки. Прийшов до нас хлопчик, у нього була плоскостопія, вона прогресувала. Після того, як він почав займатися, він досі не займається, у нього плоскостопії взагалі нема. На першому занятті вам запропонують легкий варіант проходження траси. А згодом, коли ви вже будете впевнено рухатися по скелі, більш складніший. За словами Олексія, опанувати цей вид спорту у середньому можна протягом року. Комусь вистачає там буквально року, щоб вже отримати якийсь там більш-менш високий рівень. Хтось ходить на кілька років і лазить більш прості траси. Це залежить по більшій часті від комплексії. І тільки після того, як ви підкорите скеледром, можна вже братися за досягнення більших вершин. Доброго ранку. Нагадуємо, що сьогодні Міжнародний день гір, тож більше про це поговоримо. І хочу сказати, що 36-річний альпініст із Непалу Нірмал Пур'я встановив новий світовий рекорд. Лише за 189 днів він підкорив 14 гір світу. Вершина кожної з них розташована у зоні смерті. Висота там сягає понад 8 тисяч метрів над рівнем моря, а кисню для дихання не вистачає. У попереднього рекордсмена пішло на це майже 8 років, і його історію розповідає сайт «Медуза». Так, саме Пур'я захопився альпінізмом у 2012 році під час експедиції на Еверест. Тоді його група мала підійти лише до базового табору, але він захотів піднятися вище. Провідник розповів йому, як користуватися альпіністськими кішками. Це спецприкріплення для черевиків. І вже за кілька днів вони підкорили східний пік гори Лобуча висотою у 6119 метрів, пише сайт ТСН. Відтоді Пур'я регулярно ходив у гори і почав встановлювати перші рекорди. У 2017 році він підкорив одні з найвищих вершин – Еверест, Макалу і Лхоце – за 5 днів. Як каже сам Пур'я, міг впоратись і за 3 дні, але 2 ночі витратив на те, щоб випити.
Так, як пише сайт ТСН, чоловік достроково залишив службу в британській армії та втратив право на пенсію. Усе заради того, щоб стати професійним альпіністом. Пур'я вирішив на швидкість зійти на всі 14 восьмитисячників, як він їх назвав. Першими їх підкорив італієць Рейнхольд Меснер у 1986 році. Відтоді їхнє підкорення вважається найвищим досягненням для альпіністів. Хоча раніше ніхто не підкорював їх саме на швидкість. Найменше часу на це пішло і південно-корейського альпініста Кім Чан Хо, який згодом загинув у сніговій бурі в Гімалаях. Він же підкорив 14 вершин за 7 років, 10 місяців та 6 днів. Пур'я вирішив зробити те саме, але за 7 місяців. Як каже Пур'я, він кинув виклик сам собі, щоб показати безмежність людських можливостей залучити туристів в Непал і привернути увагу до зміни клімату. У 2014 році ми плавали сніг в базовому таборі на Ама Даблам, щоб приготувати їжу. Минулого року там вже не було снігу, розповідав Пур'я. Спочатку ніхто не вірив, що йому вдасться здійснити задум. Альпіністи вважали, що це неможливо, а спонсори не хотіли вкладатися у провальну справу. Непалець вклав у проєкт власні 55 тисяч фунтів заощаджень і запустив краудфандингову компанію. І, звісно, що вирушив в гори. Як розповів альпініст, він швидко відновлюється після експедиції в гори, але під час походів все одно користується додатковим джерелом кисню. На Анапурні та Канченджангу непалець, його команда також намагалися врятувати 4 замерзлих альпіністів, які залишилися без кисню. Попри допомогу, усі 4 в результаті померли. І, цитую, рятувальники операції були найважливішою частиною проєкту. Рятувальники рятувати людей з висотою у 8450 метрів набагато складніше, ніж підніматися на гору. З іншим, друже, все добре, ділився Пур'я журналістом у травні 2019 року. Ось таку інформацію маємо на зараз, а далі ж пропонуємо вам насолодитися музичною перервою. Ось таку інформацію маємо на цю хвилину. Далі передаємо слово нашим колегам з новин. За прогнозом черкаських синоптиків, температура повітря по області у середу 11 грудня впродовж доби від 1 до 6 градусів тепла, у Черкасах від 2 до 4 тепла, хмарно без істотних опадів, вночі та вранці туман, вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду, атмосферний тиск у межах норми, наступної доби слабко зростатиме, відносна вологість повітря залишиться високою. Із синоптичної карти видно, що Черкащина без сонця, але з теплом, в умовах панування південно-західних повітряних мас переважатиме похмура з нічними та ранковими туманами погода. Доброго ранку. Сьогодні Всесвітній день хворого на бронхіальну астму. Про причини виникнення хвороби, діагностику та лікування детальніше поговоримо із нашою гостею. Це Олена Голуб, завідувачка пульмонологічним відділенням КНП Черкаська обласна лікарня Черкаської обласної ради, головний позаштатний пульмонолог. Доброго ранку. Доброго ранку. Тож, запитання перше до вас. Скажіть, будь ласка, що таке бронхіальна астма? Бронхіальна астма – це хронічне захворювання, яке характеризується нападами, відчуттям нестачі повітря для пацієнта і зворотнім бронхообструктивним синдромом та хронічним запаленням бронхів. Проявляється скарги пацієнта – це на нападоподібний кашель, який може супроводжуватись епізодами нестачі повітря, відчуття нестачі повітря та свистячим диханням.
Це захворювання, на жаль, невиліковне, і буквально навіть років ще 15-20 назад це був вирок. Майже завжди це був вирок. Це зменшувало кількість прожитих років, якість життя. Але на сьогоднішній день медицина, на щастя, йде вперед. І у нас є діючі, дуже гарні всесвітні протоколи, які на Україну приходять буквально після з'їзду, який був весною, перегляд нової лікування, тактики лікування астми. І вже на осінь у нас готова є документація, і з'їзд пульмонологів, алергологів був астма-конгрес, на якому презентовано і новітні дані. Є вже в Україні. Нічого нового в плані появи інших нових інгаляторів, яким лікуються, немає, але є тактика підходу до лікування змінилася. Що стосується лікування, звичайно, це також великий крок вперед за останні років 10, тому що розроблена тактика основи лікування, тобто це базова терапія, яка в себе включає інгаляції препарата, який має протизапальну дію і бронхорозширяючу дію. Тобто діє на дві частини, які стимулюють, які дають розвиток бронхіальної астми, якими являється бронхіальна астма. Тому лікування на сьогоднішній день бронхіальної астми, якщо пацієнт до себе адекватно відноситься, якщо лікар вчасно поставив діагноз, а пацієнт вчасно звернувся і надалі виконує інструкції лікаря, призначення лікаря, то на сьогоднішній день астма досить таке захворювання, яке контролюється, може бути частково контрольованим, без лікування неконтрольованим, прогресуючим. І стабілізація процесу покращення якості життя пацієнта, активність пацієнта. І в мене була пацієнтка, якій була важка форма астми, і на призначеному лікуванні на протязі 2 років вона самостійно родила дитину. Ну, щоб ви розуміли, раніше це не було. 4-та ступінь астми, найбільш важка, гормонозалежна. От на сьогоднішній день навіть не протипоказання, вони не могли виносити, тому що дитина, це вже хто народжував, знає, це вже задишка появляється в 3-му триместрі, звичайна своя. А тут вже проблема є з дихальною системою, плюс ріст плоду, піддавлювання маткою, збільшеною маткою на діафрагму, і все це чинники, плюс інші моменти. А от які основні причини виникнення цього захворювання? Достеменно основної одної причини нема. Є фактори, які сприяють розвитку. Одне із – це мала вага народжених діток, мала вага при народженні. Спадковість. Якщо в сім'ї близькі родичі були хворі на астму, то ви автоматично підпадаєте під групу ризику. Це алергени, тобто люди, які мають дерматити, алергічні риніти – це також група ризику в розвитку астми. Це робота з пилом. На жаль, це так. Це дія хімічних факторів різноманітних, як і тих, що ми вдихаємо, так і дія медикаментів, таких як, наприклад, ацетилсаліцилова кислота, аспірин. Це також і неспецифічні протизапальні препарати, це також можуть спровокувати розвиток астми. Це дія вірусів та бактерій. Дуже часто на сьогоднішній день ми бачимо вперше розвиток бронхіальної астми, навіть у людей середнього віку. Раніше астма вважалася хворобою молодих людей. На сьогоднішній день все більше в світі констатується нових випадків, уже навіть в 70-річному віці розвиток бронхіальної астми, як це не дивно. Раніше це був нонсенс. Тому дія дійсно вірусів настільки агресивна, що може приводити в послідуючому до розвитку астми. Та дія пилку різних трав. От ви вже трохи розказали про групи ризику, а що можете сказати про профілактику цього захворювання? Як би це не звучало банально, це здоровий образ життя, наскільки це можливо. Це правильне вживання їжі, тому що їжа на сьогоднішній день є фактором №1 в розвитку алергічних різних проявів, в послідуючому з розвитком бронхіальної астми. Це здоровий образ життя, це що веде, тому що ожиріння та надлишкова, навіть не ожиріння, а надлишкова маса тіла є також чинником в розвитку бронхіальної астми. І
активне фізичне навантаження, не перенавантаження, тому що є ще таке поняття, як астма фізичного навантаження, да? Коли виникає при надмірному і часті фізичне перенавантаження, також можуть бути ризиком впливу. Тому дозоване фізичне навантаження, не гіподинамія, правильне вживання їжі, відсутність впливу хімічних факторів, тобто самовільне лікування, я проти цього давно, медики всі у всьому світі, це не тільки в нас проблема, в усьому світі виступають за проти самовільного призначення лікування. Наші пацієнти дуже люблять лікувати ГРВІ і інші захворювання, ну, вважають себе, напевно, медиками. Але загроза в медичних препаратах також дуже висока. А якщо, наприклад, це якісь пагубні звички, наприклад, куріння, воно може якось повпливати на погіршення стану людини, яка має таку хворобу? Звичайно. Звичайно, от я вже в одному своєму виступі говорила, що одна викурена сигарета приводить до виключення з захисних механізмів наших бронхів, я не буду усугублятися, да, на добу, на 24 години. Тому це ілюзія, що я зменшу кількість сигарет і буде краще. Крім того, рано чи пізно сигарети, тютюнопаління являється тригером, тобто чинником, який запускає механізми розвитку бронхіальної астми. Взагалі, тютюнопаління – це настільки пагубний має вплив, як на розвиток і бронхіальної астми, і хронічно-обструктивного захворювання, ми з вами зустрічалися в цій студії, говорили, і розвитку онкологічних патологій, гортань, трахедія, легені, бронхи. Тобто це настільки пагубна звичка, що, ну, напевно, треба про це більше просто розповідати людям, доцільність, і чи не можна, чи треба, чи не треба це пацієнтові, людині робити. Яка статистика захворювання цього на Черкащині саме? Значить, в усьому світі зареєстровано 250, понад 250 мільйонів хворих на бронхіальну астму. Це трішки менше, ніж на хозл, інші захворювання органів дихання, але це статистика досить велика. В Черкаській області за 18 рік хворих зареєстрованих, які стоять на обліку, 5420 чоловік. Це 55 на 10 тисяч. Це досить таки висока цифра. І щороку реєструється біля 240 нових пацієнтів, які хворі на дане захворювання. Хочу сказати, це велика цифра чи ні? Це занижена цифра, тому що багато пацієнтів звертаються досить пізно, коли вже їм не просто заважає жити, а знижує їх фізичну активність, не дає виконувати ту роботу, яку вони вже виконують. І це вже не ранні стадії бронхіальної астми. На жаль, хочу сказати, що молодь все-таки звертається частіше і вже на ранніх етапах, коли ми можемо це захворювання добитися адекватного контролю над ним. А ви вже сказали, що краще в домашніх умовах, ну, не лікувати. Як відбувається саме лікування, яке от приписують? Так. Ну, по-перше, пацієнт повинен звернутися. Те, що я говорила, поява нападоподібного кашлю, поява свистячого дихання, поява нападів відчуття задухи або стиснення у грудях зранку чи вночі, що заставляє пацієнта проснутися або сковує його звичайний ритм життя, може приводити до посилення кашлю, осиплості голосу, ринорея, тобто будь-які прояви алергічні, це повинно бути вже звернути до лікаря. Ми працюємо взагалі в тісній співпраці з алергологами, тому що про астма, астмі дійсно як кажуть. Хоча в нас іде загальне визначення астми і лікується базова терапія, це стандартна для пацієнтів. Підбираються тільки дози в залежності від форми і прийому. Що стосується, якщо це більш виражений алергічний чинник, проводяться проби і призначається алергологами сіттерапія, якщо це потребує пацієнт уже в період, коли не цвітіння травм немає, немає дії алергенів. Пацієнт повинен звернутися і не займатися самолікуванням, тому що дуже багато, ми особливо це, до речі, хоча з міст також є, моя тьотя, із під егідою моя тьотя приймає інгалятор, я спробував, мені допомогло, я вже 2 роки так працюю. Але дія інгалятора невідома людині. І він неадекватне застосування, неадекватні дози, можливо, пацієнт не потребує тих великих доз препарата.
Що ще проблема? Дійсно, є ця проблема, до речі, в усьому світі, скільки ми були на міжнародних конгресах. Це проблема Польщі, Ізраїлю, розвинутих країн, в якій пацієнт не має комплаєнса в призначенні лікаря і виконуванням пацієнта призначень цих. Чому? Тому що лякає, дуже часто пацієнта лякає, що ось, я вже сів на інгалятори. І от особисто я завжди пояснюю, ви знаєте, це не сприймайте астму хворобою, сприймайте, ну, як це те, що з вами. І для того, щоб не їла хвороба вас, дайте їй поїсти окремо. Себе годуйте окремо, їй дайте поїсти окремо. Ви знаєте, дії. І пацієнт розуміє, що я двічі на день приймаю препарат, ну, наприклад, я не говорю, тому що підхід дійсно індивідуальний, визначення ступеню астми, є кілька ступенів астми, від цього призначається лікування, дози підбираються і все інше. І пацієнт, коли розуміє це, дійсно адекватне лікування, хоча є також покращило протягом року, немає нападів, людина себе гарно почуває і інгалятори відкладаються. Але хвороба ніде не дівається, вона приходить, але вже приходить на більш вищий ступінь, в більш важкому прояві. Дуже вам дякуємо за спілкування. Ми сподіваємося, дякую, що ваші поради стануть у пригоді і кожен ретельніше буде ставитися до свого здоров'я. А нашим телеглядачам бажаємо гарного дня. Далі ж пропонуємо переглянути сюжет про технічні види куріння, які також можуть бути однією з причин цього захворювання. Якщо ви гадаєте, що кинути палити можна, замінивши звичайні сигарети айкосом, кальяном, вейпом та електронними сигаретами, то керівник Черкаського кризового центру «Покрова» та медичний каплан Ігор Лєсов переконаний, що це не є дієвим засобом у боротьбі із поганою звичкою. За його словами, найнебезпечнішим замінником звичайних сигарет є саме кальян. Впливають передусім на дихальні шляхи. Нікотин дуже сильно впливає на серцево-судинну нашу систему, може викликати діабет, може викликати дуже багато порушень. Тобто наш організм – це такий механізм, знаєте, як маятник, туди краще не лізти. Тому що природа нас і Господь нас зробив без нікотину і без алкоголю, нам не потрібні ці речовини для того, щоб вижити. Тому коли ми в свій організм щось пхаємо, треба дуже гарно думати. Айкос – це ще один так званий замінник звичайних сигарет. У процесі використання айкоса і вейпу нікотин поглинається у тій самій кількості, що й при палінні. Так що позбутися від залежності таким чином теж не вийде, вказано на сайті Знай.ua. Я думаю, що айкос трошки більше шкодить. В принципі, там принцип той самий, там розігрів іде табаку, але питання в тому, що в електронних сигаретах людина може регулювати вміст нікотину і вживати їх взагалі без нікотину. В айкосі це неможливо, в принципі. Тому я думаю, якщо, ну, це така собі, знаєте, замісна терапія, якщо в людини не виділяється інсулін, їй вводять зовні, да, або як ми для наркозалежних людей використовуємо замісну терапію, даємо їм медичні препарати для того, щоб вони не ходили по вулицям. Принцип приблизно той самий. Але дуже погано, що це зайшло в субкультуру підлітків, що підлітки починають цим користуватися. Як зазначає Ігор Лєсов, електронні сигарети найменш шкідливі з усього переліку замінників цигарок. Проте і вони мають свою шкідливу дозу для здоров'я людини. Так, звичайно, там немає процесу горіння, але, якщо чесно, то десь тільки через 5-10 років використання може бути на науковому рівні сказати, що це безпечно. Поки що, да, можна сказати, що це безпечніше, ніж звичайні сигарети, але разом з тим там є нікотин. І не слід забувати, що нікотин набагато, ну, адиктивніший, набагато більший і складніший викликає залежність, ніж деякі інші речовини. За словами Ігоря Лєсова, найуразливішими до таких типів куріння є підлітки. Врятувати їх життя і здоров'я від пагубної звички допоможе лише гарний приклад батьків. Дуже часто батьки йдуть на такі компроміси, краще я йому куплю електронну цигарку, чим він буде палити. Ні, краще ти з ним підеш в спортивний зал або в басейн. Тому що ці речі – це для дорослих чоловіків, які вже якби мають ці шкідливі звички і вже вибирають з менших зол найменше. Однак ми пропонуємо не шукати безпечну альтернативу цигаркам, а зробити вибір на користь здоров'я і відмовитися від паління взагалі.
Доброго ранку. От ми дізналися про бронхіальну астму, причини її виникнення та способи лікування. Таке захворювання, як астма, є патологією хронічного перебігу. Її лікування тривале, часто довічне. Важливо не тільки боротися з цими інфекціями, але і усувати алергени з оточення хворої людини, які в тому числі можуть перебувати і в харчових продуктах, як уже сказала наша гостя. Це дозволить зміцнити імунітет і направити його сили на протистояння хвороби, вказано на сайті Morning.in.ua. Тож, дієта для астматиків передбачає відмову від будь-яких продуктів, які провокують алергію. Якщо вони не встановлені, то слід дотримуватись загальних правил харчування для алергіків. Що слід виключити з меню – це кухонна сіль, яка перебуває під суворим обмеженням. Також сильним алергеном є курячі яйця, іноді і м'ясо птиці, особливо гуски і качки. Заборона поширюється також на морепродукти, морську рибу, ікру. І під обмеження потрапляють також гриби. Цитрусові, малина, полуниці, томати, як пише сайт Morning.in.ua. Провокує також алергічні реакції шоколад, кава, кондитерські вироби, газові напої та мед. Відмовитися від них потрібно від приправ, також від продуктів з різним смаком і запахом, наприклад, це хрін, редька або ж редиска. Всі гістаміноподібні речовини можуть стати причиною загострення захворювання. В цей список входять також такі овочі, як цибуля і чесник. Жирні сорти яловичини і свинини також варто прибрати з вашого раціону. Тож, дотримуйтеся цих рекомендацій і, як уже зазначила наша гостя, не займайтеся самолікуванням. Якщо ж ви побачили якісь прояви, які нагадують саме бронхіальну астму, звертайтеся до лікаря. І тільки він зможе точно визначити саме причину цього захворювання. Що ж, наш ефір добігає саме кінця, але день лише розпочинається. І, Таню, хотіла тебе запитати, яка тобі от тема сьогоднішнього ефіру сподобалася найбільше? Знаєш, мені найбільше запам'яталися от історії про підкорення гор, сходження таки на вершини, і, можливо, навіть я колись все ж таки спланую такий відпочинок і разом долучуся до Федерації альпінізму у Черкасах. Ми ж дякуємо, що ці 2 години ви провели разом з нами. Завтра вже будемо розповідати вам про творчість черкащан, а саме флюїд-арт, розфарбування новорічних іграшок, а також про традиції одного із сіл Черкащини. Тож розпочинайте свій день разом з програмою «Ранок на ЮА Черкаси» о 7:00. Ми побачимося з вами вже завтра, тож прокидайтеся, бадьоріться, розпочинайте свій день з гарної посмішки та вдалого настрою. Бувайте!